Маленька вуличка не витримує великого навантаження. Вузькою дорогою на Вайсера у самісінькому центрі Хмельницького навіть проїхати складно, а припаркуватися тут часто взагалі нереально. Зможемо припаркуватися? Де? Тобто ви вважаєте, що ми не можемо? Не можемо. Ви самі бачите всі ті машини. Автівки стоять у два ряди – на проїжджій частині та навіть на тротуарі. Чимало водіїв впевнені – така ситуація через торгівельно-розважальний центр «Квартал». На таку кількість машин в Хмельницькому це взагалі, я рахую, що її немає тут. А відколи тут так стало погано паркуватися? Ну, зазвичай, я так розумію, зменшилась кількість паркованих місць через «Квартал» цей. Ви ж самі видите, дійсно стати негде. Ну і шире вулиці ніхто ж не зробить. А ось один із жителів Вайсера переконує, обіцяний дворівневий паркінг тут нарешті таки почав працювати. А автомобілісти самі не хочуть ним користуватися, бо начебто він платний. То ви вважаєте просто ці машини тут, тому що вони не хочуть паркінгом користуватися? Там платити, мабуть. А платити просто не хочуть? Ну, мабуть. Лучше здесь поставити. Водночас керівництво ТРЦ «Квартал» нас запевнило, для відвідувачів закладу паркінг безкоштовний і торгівельний центр до транспортного колапсу не причетний. Щодо того, як не було ТРЦ «Квартал», на тротуарі стояли машини. Це не із-за того, що тут є «Квартал», вони стоять, вони завжди тут були, бо в місті мало паркомісць для автомобілів. Якщо ви дивитесь на цю стоянку при вході, це не до нас приїжджає. Все підземки люди їдуть за квітами. Відкритий в прошлу п'ятницю, люди користуються, паркінг заповнений. А він безкоштовний? Безкоштовно. Патрульні констатують, вулиця Вайсера не найпроблемніша у Хмельницькому. Негаразди із паркуванням всюди у центрі. А особливо там, де, як і у випадку з «Кварталом», торгівельні заклади не передбачили місця для під'їзду вантажівок. Досить багато водіїв паркується з порушенням правил дорожнього руху, але потрібно виділити основні категорії, які порушують більш за всіх. Тобто це співробітники підприємств, які залишають свій автомобіль, коли приїжджають на роботу, там о 9-й годині, та забирають о 6-й. Та все ж таки вантажний транспорт, який вигружає товар або загружається товаром в ларьках та інших магазинах нашого міста. Наш центр – це все ж таки проблемне місце для паркування, де досить мало місць, де можна стати без порушень правил дорожнього руху. Але дане місце не є якимось основним місцем скупчення правопорушень. Розв'язати цей транспортний вузол швидко, вочевидь, не вдасться. Нагадаємо, у Хмельницькому очікується суттєве збільшення кількості громадського транспорту, яке може зняти необхідність їздити скрізь на власній автівці. Окрім того, міська влада ще рік тому обіцяла у всіх забудовників вимагатиме забезпечувати новобудови повноцінними паркінгами. Світлана Русіна, Андрій Лазарук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.